Доброго здоров'я! В ефірі громадське приймання і я, ведучий Анатолій Вершигара. Перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Як завжди, говоритимемо на медичну тему, яку саме дізнаєтесь за мить. Не пропустіть, буде цікаво. Сьогодні ми говоритимемо про пневмонії, хронічні обструктивні захворювання легень, раціональне використання антибіотиків. Громадська приймальня телеканалу «Київ» слідкує за міжнародними медичними датами. В листопаді їх дуже багато. 12 листопада – Всесвітній день боротьби з пневмонією. 17 – Всесвітній день боротьби з хронічним обструктивним захворюванням легень. А з 13 по 17 стартував Всесвітній день тиждень правильного використання антибіотиків. А сьогодні – Міжнародний день відмови від паління. Говоритимемо про небезпечні наслідки цієї шкідливої звички на здоров'я як курця, так і оточуючих його людей. 7,2 мільйона громадян щодня палять. Уявіть собі, якщо б вони одночасно і в одному місті палили, який би смог був над нашим містом. Але є радісна статистика. В порівнянні з 2010 роком курців на 20% стало менше, і є тенденція до зменшення кількості курців. За даними ВОЗ, хронічні обструктивні захворювання легень є однією з основних причин смертності у світі, від якої щорічно помирає близько 3 мільйонів чоловік. Це важлива медична і соціальна проблема, яка стрімко збільшується у всьому світі. Усього на захворювання страждає близько 600 мільйонів чоловік. До 2020 року хронічне обструктивне захворювання легень увійдуть в першу п'ятірку після ішемічної хвороби серця, депресії, травм внаслідок ДТП та захворювань судин головного мозку. Епідемія тютюнопаління в 20 столітті забрала з життя понад 100 мільйонів чоловік. У 21 столітті ця цифра може зрости. Близько 63% всіх смертей на землі відбувається через неінфекційні захворювання. Тютюнопаління в цій страшній статистиці займає стійку позицію лідера. Шановні глядачі, приєднуйтесь до нас, не будьте байдужі, адже серед нас є люди, які тільки почали кашляти, кашлюють та палять. Чекаємо ваших запитань. Телефон прямого ефіру 223-09-71. Наш гість Юрій Іванович Фещенко, лікар-пульмонолог, академік Національної академії медичних наук України, професор, доктор медичних наук, директор державної установи Національний інститут фтизіатрії і пульмонології імені Феофіла Гавриловича Яновського, Національної академії медичних наук України. Доброго дня, Юрію Івановичу. Дякую, що ви зголились взяти участь в консультативному прийому глядачів громадської приймальні на телеканалі «Київ» та відповісти на їх запитання. Пневмонії, хронічні обструктивні захворювання легень, тютюнопаління – все це цілиться в одну мішень – легені. Наскільки це небезпечно, які фактори ризику, симптоми, профілактика цих захворювань, який ж інститут причетний до відзначення всесвітніх медичних дат, які на цьому тижні? З якого питання починаємо? Починаємо з питання, що відбулося на цій неділі, в які дати, заходи, в яких приймає участь, і як інститут бореться з тютюнопалінням? Дати, які ви назвали вже, так, вони, я б сказав, виділені в календарі для того, щоб звернути увагу всієї громадськості. Тому що, що стосується лікарів взагалі і нашого колективу, медичного колективу нашого інституту, то робота ця проводиться щоденно. По профілактиці, по лікуванню, по якійсь інформаційному напрямку щодо і попередження таких захворювань, яких ви назвали, пневмонія, хронічне обструктивне захворювання легень, профілактика паління тютюну та інші. Дійсно, як ви вже говорили, легенева система, вона майже одна із систем організму, яка протягом всього життя людини контактує з зовнішнім середовищем. Тобто, життя людини знаменується з першим подихом, і останній подих знаменує зупинку дихання. Да, зупинку дихання і кінець життя конкретної людини.
І якщо в такому анатомічному аспекті розглядати, то функціональна легенева площа, площа легеневої системи, легенів у здорової середньостатистичної людини складає 10 квадратних метрів. І 10 квадратних метрів щосекунди, щохвилини, щодня контактує з оточуючим середовищем. Тобто це такий самий великий і потужний фільтр між оточуючим середовищем і внутрішнім середовищем людського організму. Тобто все, що відбувається навкруги нас, пропускається через легені, починаючи з тютюнопаління. Тютюнопаління як активне, так і пасивне, дуже шкідливе для організму. Наприклад, нікотин, крім того, що він є судинним ядом, звужує судини, він впливає негативно безпосередньо і на слизову оболонку. І саме головне, що в тютюновому диму містяться багато-багато шкідливих речовин, які ми умовно називаємо більшу частину з них канцерогенними. Вони осідають на слизовій оболонці, сприяють розвитку спочатку хронічного запального процесу, потовщення слизової оболонки і в багатьох випадках сприяють розвитку, на жаль, такого страшного і сумного захворювання, як рак легень. Це доведено вже світовою медичною практикою давним-давно і статистично. Що стосується піднятого питання відносно хронічного обструктивного захворювання леген, дійсно, це дуже інвалідизуюче захворювання, прогресуюче захворювання з великими показниками і смертності, і летальності. Але як безпосередньо причина смерті, хронічне обструктивне захворювання легень, виставляється в відповідних документах відносно рідко. В основному ці хворі помирають від ускладнень легеневої, серцево-легеневої, дихальної недостатності, тромбоемболії і інших захворювань. Це захворювання характеризується хронічним запальним процесом в бронхах, що сприяє на певному етапі зміни архітектоніки бронхів. Так, симптоми, які проявляються це захворювання, в першу чергу, це бронхоспазм. Бронхоспазм, і людина постійно кашляє. Задишка має такий характерний для цього захворювання характер. Наприклад, і вдихнути важко, видихнути трохи може легше. Це клінічний навіть діференційно-діагностична ознака з бронхіальною астмою. Обидва тобто захворювання. Бронхіальна астма теж входить до цих захворювань? Ні. Це група захворювань бронхообструктивних, які супроводжуються бронхообструкцією, тобто порушенням прохідності бронхів за рахунок бронхоспазму. Юрій Іванович, у нас є перший глядач, який зателефонував. Будь ласка, слухаємо вас. Доброго дня, ви в ефірі, ми чуємо вас. Говоріть. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, де я можу пройти флюорографію своїх легких? Флюорографія. Звичайна флюорографія легень. Де можна зробити? Флюорографія, в першу чергу, це в вашій дільничій, як раніше казали, поліклініці. Скрізь є флюорографи. Флюорографи є майже при всіх медичних установах, там, де є стаціонари в Україні. Є навіть така, кажуть, послуга пересувні флюорографічні установки. Краще проходити це дослідження по місту проживання вашого. По-перше, останні десятиріччя, наприклад, в Києві, у всіх обласних центрах встановлені флюорографи, так звані цифрові, де навантаження рентгенологічне набагато зменшене, цифровий, крупнокадровий флюорограф. Проблем немає. Якщо
В місті Києві я не... От наші глядачі запитують, чи не шкідливо проводити флюорографію і як часто її потрібно робити для того, щоб своєчасно діагностувати захворювання легень. Я вже говорив, що існує така апаратура цифрова, так звана цифрова флюорографія, де навантаження, радіологічне навантаження зменшено до мінімуму. Не можна сказати, що флюорографію проходити дуже шкідливо. Якщо це кожен день, звісно, буде. А якщо по показам, і тим більше це потрібно там 2-3-4 рази на рік, будь ласка. Тобто для профілактики достатньо так. Один раз на рік пройти флюорографію. Один раз на рік, да, коли людина проходить на профілактичну. А місце знаходження флюорографа можна дізнатися в своїй поліклініці. А скажіть, будь ласка, а при вашому інституті є консультативна поліклініка? Так, в нас... Велика, і флюорограф там є? Потужна консультативна поліклініка, яка користується і флюорографи, і сучасним рентгенологічним обладнанням, рентгенустановки, комп'ютерна томографія, якщо в показаних випадках вони не стосуються в основному захворювання органів дихання, це методика МРТ. І, будь ласка, у нас... Працює консультативна поліклініка кожен день з 9 до 16 години, правда, вихідні, субота і неділя. Тому що... Ну і телефон регістратури консультативної поліклініки 275-23-88. 275-23-88. Ми записали цей телефон, щоб надати його нашим глядачам. Юрій Іванович, ви сказали, що кашель – один із симптомів, але кашель буває різний. Так. А в нас є глядач, слухаємо вас, а потім ви нам розкажете, на який кашель потрібно звернути увагу, щоб бігти до пульмонолога. Слухаємо вас. Здравствуйте. Добрий день. Я хочу обратиться по такому вопросу, що коли я обратилась в поліклініку, де я рядом прописана, скажем так, в квартирі, і мені сказали, они сказали, что дом не на планке, и я не могу пройти в флюорографию. Законно це чи ні? Ну, це питання не до Юрія Івановича, це, скоріше всього, буде до керівників Департаменту охорони здоров'я, і ця зустріч з ними запланована найближчий час. Але, Юрій Іванович, якщо людина не прописана чи не зареєстрована в місті Києва, вона може звернутися до вашої консультативної поліклініки без направлення? Так. Ми приймаємо хворих в консультативній поліклініці за направленнями, за зверненням, тобто за бажанням громадянина. Може він прийти, приїхати в нашу поліклініку і сказати, що я хочу там пройти обстеження, прошу надати мені консультацію пульмонолога, фтизіатра, алерголога, будь ласка, без проблем. Любий житель України за звернення буде прийнятий, і все це можна зробити в один день. В один день. Дуже бажано дякую. Звертатися в першій половині дня, щоб був час. Щоб був і час. На проведення дослідження, і на потім подальшу консультацію і обробку тих даних, які Але тримає. Кашель, кашлю буває так. Різний. От що повинно заставити пацієнта все-таки звернутися до пульмонолога або звернутися увагу на своє здоров'я? Ну, кашель, я вже не кажу, він як симптом супроводжує дуже багато захворювань. Часто захворювання не пов'язані з первинною патологією системи органів дихання, наприклад, як ускладнення після, то не після, а як ускладнення перебігу таких захворювань, як гіпертонічна хвороба, навіть і патологія з боку шлунку і інших органів також іноді супроводжується кашлем. Кашель як симптом частіше буває або сухий, або вологий, тобто з виділенням мокротиння. Але любий кашель, який виникає якби на рівному місці, як кажуть, який не знімається тими засобами, які ми привикли там, при кашлі, при простуді, там, гарячі напої, теплі напої, і, ну такі домашні засоби, протягом 10-14 днів він утримується, це перша ознака, 100%, треба звернутися до лікаря,
самостійно лікуватися не потрібно. Самолікування протипоказано. Краще всього, ви не кашель, ви не знаєте причину. Звертайтеся тут же в медичну установу. Навіть якщо відома причина, однак ви повинні пройти обстеження, консультацію у лікаря, у свого лікаря, дільничого чи лікаря, якому ви довіряєте, до якого звертаєтеся. У нас є наступне запитання. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий день. Добрий. Мені 75 років, недавно зробила флюорографію, і у мене обнаружили емфізему легких. У мене нет ні кашля, ніяких проблем з диханням. Останній раз у мене серйозне заболівання було 33 роки назад. Мені треба щось з цим робити, перевірятися і так далі. Скажіть, будь ласка, ви не палили в своєму житті? Я ні, просто... ніколи. Ні, дуже дякую, тому що сьогодні день, міжнародний день. Часто емфізема, крім того, що емфізема може розвиватися так безсимптомно, без ніяких особливих проявів у людей певної вікової категорії. В першу чергу це може бути пов'язано з екологічними чинниками, тобто засмічення навколишнього середовища, я маю на увазі в першу чергу повітря. Може бути пов'язано, так як ви говорите, такий малосимптомний перебіг, просто діагностували емфізему випадково. Це супроводжує такі захворювання, як в першу чергу гіпертонічна хвороба, інші захворювання серцево-судинної системи. Тому що емфізема розвивається як компенсаційна така реакція організму на щось. Тобто організм намагається збільшити буцімто площу функціональної тканини і за цього покрити дефіцит кисню, який виникає в організмі людини по тій чи іншій причині. В першу, да, вам потрібно дообстежитися, вам діагностували рентгенологічно емфізему, поставили такий діагноз, треба в медичному закладі обстежитися, встановити причину розвитку емфіземи конкретно у вашому випадку. А Юрій потім Іванович, вже у нас висновок. Є наступне запитання, слухаємо. Будь ласка, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий. Скажіть, будь ласка, у мене в чоловіка гнойний обструктивний бронхіт після онко. Ряд онкооперацій він переніс. Чи можливо зараз якісь є нові средства, яких ми, може, і не знаємо, щоб гной убрати? Ну, гнійний характер запалення, загострення запалення, якщо у вашого чоловіка паралельно з основною патологією онкологією, діагностовано хронічне обструктивне захворювання легень, говорить про вираженість запального процесу, гнійний характер. Лікується загострення це по певній схемі, по методиці, чи як сказати, в тому числі, ну це вирішує лікар. Краще всього в умовах стаціонару. Чому? Тому що в першу чергу йде мова про можливість проведення ендобронхіальних санацій, можливість проведення курсу антибіотикотерапії паралельно з спеціальними засобами, які застосовуються для зняття обструктивного компоненту. А дійсно, що стосується бронхообструктивного компоненту, останній рік, особливо навіть останніх 2 роки, запропоновано цілий ряд препаратів, комбінованих препаратів для лікування хронічно-обструктивного захворювання легень. Ну, я би рекомендував вам звернутися до лікаря і вирішити питання про стаціонарне обстеження і на певний період стаціонарний етап лікування. Коли буде отримана позитивна тенденція, то продовжити можна лікування в амбулаторних умовах вдома. У нас наступний глядач, слухаємо вас. Будь ласка, ви в ефірі. Будь ласка, говоріть. Добрий день. Добрий, добрий день. Мені астма. Алло, алло. Вас чують. Алло, добрий день. Ви мене слышите? Слышим, будь ласка, говоріть. І я задихаюсь при ходьбі.
Я задыхаюсь при ходьбе. Как это можно, вот нигде не могут определить, что это за одышка, что это сердечное, легочное. Где можно это пройти обследование за одышкой этой? Будь ласка. Ну, задишка у хворих бронхіальною астмою є різної етіології, тобто походження. Може бути задишка безпосередньо, коли йде загострення основного процесу, тобто бронхіальна астма перебуває в фазі загострення. Задишка може бути як ускладнення від перебігу основного процесу. Ми вже казали, коли страждає праві відділи серця, то і розвивається дихальна недостатність, також вона проявляється, один із клінічних симптомів дихальної недостатності є задишка. Також можливо вже зміни в серцево-судинній системі і поєднана, так називаємо легенево-серцева недостатність. Але відповіді на ці питання можна отримати лише після обстеження. Паралельно обстежується система дихальна, система серцево-судинна і інші. І потім робиться висновок про доцільність того чи іншого варіанту лікування. Тим більше, що останнім часом ми говоримо про фенотипи бронхіальної астми, що бронхіальна астма – це збірне поняття, і воно розбито на декілька груп. У кожної, як кажуть, групи свій перебіг бронхіальної астми, своя бронхіальна астма і свій підхід до лікування цього захворювання. А я повинен сказати, що на сучасному етапі розвитку медицини взагалі, фармації, фармакології, бронхіальна астма дуже добре лікується. Хоча вона відноситься до невиліковних захворювань, хронічне захворювання вже несе в собі таку інформацію в медичному плані, що це невиліковне, але може бути період ремісії і 20 років, і 50 років, у іншого хворого там і місяць, і два. І ефективність лікування бронхіальної астми в сучасних умовах, навіть от там 5, 8, 10 років тому назад, можна привести такий приклад, що серед призерів Олімпійських ігор були і хворі на бронхіальну астму, пловці, рекордсмени світу, олімпійські чемпіони, тобто теж. Тобто з астмою можна жити. Да, да. Юрій Іванович, в грудні теж Міжнародний день боротьби з астмою. Да. Я думаю, ви нам не відмовите зустрітися в грудні і будемо говорити більше про бронхіальну астму. У нас є наступний глядач. Слухаємо ваше запитання. Так, добрий день. Ви мене чуєте? Чуємо вас, будь ласка. Ви не підказуєте, а які сучасні засоби лікування саркоїдозу? Розумієте, я не прибічник. Ви прекрасно знаєте, які засоби, якщо ви цікавитесь цим. Велика група є. Ну, в тому числі різні лікарі, різні кортикостероїди, є цитостатики. В залежності від форми саркоїдозу, розповсюдженості, враженості легеневої системи, чи може бути враження цим процесом поза легеневою системою. Це всі питання вирішуються тільки після обстеження, встановлення достовірного діагнозу, я маю на увазі, і активність, і розповсюдженість цього захворювання. І потім приймається рішення про, перше, потрібно лікувати медикаментозно ці, чи треба інші засоби. Друге, шлях – це медикаментозне лікування. Спочатку під лікарським контролем, потім продовжується амбулаторно. Будь ласка, розроблені методичні документи щодо лікування саркоїдозу. Вони видані фахівцями нашого інституту. Відомий фахівець з проблеми саркоїдозу – це член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор Гаврисюк Володимир Костянтинович. Він очолює відділення в нашому інституті, яке займається в тому числі сьогодні і саркоїдозом. Так що, розумієте, я противник того, як кажуть, щоб по телефону чи по телекамері встановлювати чи знімати діагноз і проводити лікування. Я не прибічник цього. Ви можете звернутися в наш інститут, отримати кваліфіковану
консультацією, і тоді вже фахівець буде з вами говорити і дасть якісь рекомендації вам чи вашим рідним відносно наявності чи відсутності саркоїдозу і яка лікувальна тактика конкретного хворого. І ви телефон реєстратури ви сказали? Так. Сергій Іванович, дайте на простіше захворювання. Так. Зараз холодно, люди боліють і респіраторними захворюваннями, і є ускладнення пневмонії. Так. Обов'язково лікувати пневмонію в стаціонарі, чи можна лікувати амбулаторно, чи обов'язково починати з антибіотиків, чи ні? Звичайна банальна пневмонія, якою боліє дуже багато людей, і що робити, щоб вона не перейшла в хронічні захворювання легень? То, по-перше, велике значення для успішного лікування пневмонії має і своєчасне виставлення діагнозу пневмонія, і початок лікування. Коли? Своєчасно. Застосовувати той чи інший препарат чи метод лікування може тільки лікар дати рекомендації. Тим більше, що при своєчасній діагностиці, як кажу, якщо можна так сказати, класичному перебігу цього гострого запального процесу в легенях, десь біля 80% хворих пневмонією лікується амбулаторно. Тобто вдома може амбулаторно лікувати. Під лікарським контролем і все без ніяких ускладнень, це вже доведено світовою практикою протягом багатьох-багатьох років. Що також пневмонія буває, як кажуть, різна. І категорії хворих на пневмонію діляться. Наприклад, є фактори ризику розвитку тяжкого перебігу. В першу чергу це, наприклад, вік після 65 років. Якщо людина похилого віку перебуває в колективі, я маю на увазі спеціальні спеціалізовані будинки для там, де перебувають особи похилого віку. Старшого віку. Старшого віку, старечого віку, тобто в колективі там ризик обміну флорою, мікрофлорою, в тому числі і патогенною, більшої. Тобто і такі групи, подібні групи з ризиком важкого перебігу або при наявності важкого перебігу лікуються в стаціонарних умовах. Є особливості, наприклад, перебігу пневмонії у вагітних і перебігу особливості, і особливості лікування. Тільки в стаціонарних умовах. Тільки в стаціонарних умовах. Чому? Тому що потрібно вилікувати і вагітну саму, і не завдати шкоди плоду. Так, щоб все було. І ще зараз звертаю увагу, що своєчасна діагностика, звернення за медичною допомогою на ранніх етапах – це залог успіху лікування пневмонії в перспективі в подальшому. Також, може це не стосується такої широкої аудиторії, з якою ви зараз ведете діалог, і ми відповідаємо на запитання, але хочу звернути, важливо, серед глядачів ваших є і медичні працівники, на те, що наприкінці 2016 року, а точніше в грудні, було видане отакий уніфікований протокол щодо лікування пневмонії, який зібрав не тільки практичні доробки практиків і вчених нашої України, а тут і світовий досвід. І це як другий рік тобто вже протоколи ці повинні використовувати всі лікарі для лікування і лікують пневмонії всі однаково у всьому світі, так як рекомендує ваш інститут, так? Так. У нас наші стандарти лікування, якщо можна так сказати, не відрізняються від найсучасніших європейських, тобто, світових. Тобто, якщо на Україні так лікують пневмонію, так лікують в Америці, в Канаді. Абсолютно. Тому що нам сказали, що ми йдемо до цієї моделі медицини. Абсолютно правильно. Тобто, навіть вступній частині для медичних працівників є. І кашлюють однаково, що канадійці, посилання що на ті міжнародні документи, які використовувалися при написанні цього нашого українського документу. Головні симптоми, які що запідозрити можна, що в нас пневмонія. Кашель зрозуміло. Він може бути і продуктивним, і непродуктивним. Підйом температури.
симптоми інтоксикації. Тобто людина підвищено виділяється піт, змінюється апетит, порушується ритм відпочинку і сну, і дратливість, ну я вже не говорю, це загальні симптоми інтоксикації. Не будемо говорити нашим глядачам про симптоми, тому що може буде так, як у третєкурсника медуніверситету, він знаходить у себе всі захворювання, і зараз у нас буде шквал дзвінків, що робити, у нас всі це є симптоми. Ну ще раз звертаю увагу наших глядачів, при найменших симптомах, при найменших питаннях, які у вас виникають щодо вашого здоров'я, не тільки при кашлі, потрібно звертатися в медичну установу. До лікаря. Да. Шановні глядачі, після короткої реклами ми продовжимо спілкування з лікарем-пульмонологом та відповідатиме на ваші запитання. І, як завжди, будемо звертати вашу увагу на здоровий спосіб життя. Використайте час реклами для вимірювання артеріального тиску. Ні в якому разі не біжіть викурювати цигарку. Громадське приймання. Ведучий Анатолій Вершигара, перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Консультативний прийом веде наш гість Юрій Іванович Фещенко, лікар-пульмонолог, академік Національної медичної академії України, професор, доктор медичних наук, директор державної установи Національний інститут фізіатрії і пульмонології імені Феофіла Гавриловича Яновського Національної академії медичних наук України. Скористайтесь можливістю отримати консультацію лікаря-пульмонолога. Чекаємо ваших запитань. Телефон прямого ефіру 223-09-71. Продовжуємо наш консультативний прийом. Юрій Іванович, сьогодні такий небайдужий день. Це Всесвітній день. Як покинути ілі збутися такої шкідливої звички, як паління? От що ви, як лікар-пульмонолог, скажете про електронні цигарки, про кальян? Як, ви знаєте, ми, наші глядачі можуть сказати, що вони почали курити, палити з того моменту, як тільки народилися, зробили перший вдох. І, слава Богу, нічого, живуть нормально. До яких пір це шкідливо? І чим раніше вони кинуть, тим, мабуть, менше буде в них проблем з легенями. Як ви думаєте? Паління тютюну? Це дуже шкідлива звичка, дуже шкідлива звичка, тому що людина добровільно вдихає цілий букет небезпечних речовин. І нікотин, серед них самий такий, ну, м'який, безпечний. А саме головне – це смоли, канцерогени, які сприяють розвитку раку легень. І доведено, якщо подивитися світовий досвід, світову літературу, світову юриспруденцію, так скільки, особливо в західних країнах, винесено вироків через суд і встановлено, що причина розвитку раку легень у конкретної людини – це паління тютюну. Сигарети там містять те, це більше-менше і все. Відносно електронних сигарет – однозначно шкідливо. Не менш шкідливо, а може і більш шкідливо, ніж паління простої цигарки. Кальян. Кальян, крім диму від тютюну, несе ще цілий букет речовин, які, ну, я не знаю, інгалюються чи розпиляються, які і в деякій мірі реагують з тютюновим димом, утворюється, і людина це вдихає. Наприклад, по місту їдеш, іноді відкривається вікно машини, і звідти клуб такий. Це ж не просто так, і це небезпечно, вкрай небезпечно. І я б рекомендував всім задуматися, хто має таку шкідливу звичку паління тютюну кидати, чим швидше, тим краще буде для цієї людини. Тим більше, я знову звертаю увагу, все це відбувається на фоні тотальної урбанізації, яка несе собою і викиди навколишнє середовище шкідливі.
тотальна хімізація сільського господарства. Це не тільки гербіциди, фітонциди і все і інші циди, а і застосування, широке застосування, ну, хоч і контрольоване або мало контрольоване, препаратів з групи антибіотиків для стимулювання нарощування маси, м'язевої маси у великої рогатої худоби, у птиці чи інше. Важко собі представити більш шкідливу звичку для людського організму, ніж паління тютюну. Шановні глядачі, у вас є сьогодні унікальна можливість 16 листопада приєднатися до Міжнародного дня, коли люди кидають палити, і зателефонувати нам в ефір, щоб всі почули, сказати, я сьогоднішнього дня кидаю цю звичку паління. Тобто, прислухаєте до думки відомого фахівця-пульмонолога про те, що паління електронних сигарет і кальяну шкідливе для вашого здоров'я. Наш телефон прямого ефіру 223-09-71. Чекаємо ваших запитань. У нас в ефірі доступний глядач. Слухаємо вас. Доброго дня, слухаємо вас. Добрий день. Добрий. Добрий день, мені 59 років, останні 3 роки я хворію часто осінь, весною бронхітами. В цьому році мені поставили діагноз острий обструктивний бронхіт. Я б хотіла знати, от яка може бути профілактика, як себе вести. У цьому році я захворіла на морі бронхітом. Ну, от я по житті зараз себе повинна або берегтися, або вести, або які, може, порекомендуєте от зрамниці, чи мені показане море, чи коли в якийсь сезон рок можна, чи коли тепло, чи коли вже більш осінню можна поїхати на це саме море. Представь, поїхала відпочити на море, заболіла. Ну, зважаючи на ще... Ну, я грубо так скажу, відносно молодий вік, більше всього, це так, як кажуть, в телефонному режимі. Ви сказали, я відповідаю, про що ви мені розказали. Ці зміни відбулися на фоні гормональних змін, загальних гормональних змін, змін притаманних жінкам цього віку. І, як кажуть, кожне захворювання – це прорив нашої імунної системи. Я б порадив вам провести обстеження в період незагострення перебігу вашого бронхіту. Я думаю, що якщо вже протягом 3 років ви 2-3 рази на рік переносите це захворювання, то воно вже перейшло в хронічну стадію. Вряд чи це кожен раз гостре, а це загострення хронічного. Частіше всього відбувається, крім простудного фактору, на фоні приєднання вірусної інфекції і те, що ви говорите, що поїхали в теплий період року на море і там захворіли, бронхіт перенесли знов гострий чи загострення хронічного бронхіту, це свідчить про те, що був контакт з вірусною інфекцією. Адже не дивина, що десь починаючи з 1987 року, ми відмічаємо спалах вірусних інфекцій, респіраторних вірусних інфекцій і влітку. І сьогодні от у нас є достовірна інформація, наприклад, за вже сезон, що минув, літній, про спалахи респіраторної вірусної інфекції в Турції, в Єгипті. Тобто люди, які туди їздили, багато з них приїхали з... Ну, симптомами. Тобто факт перебування на морі поза підозрою. Так. Можна їздити на якщо, море, так? На море можна їздити і потрібно їздити. Самий хороший період для оздоровлення на морі людям з патологією бронхолегеневої системи – це так званий період випарювання. Коли повітря має високу температуру, а вода набагато нижчу,
набагато нижчу. І за рахунок цього проходить інтенсивне випаровування, в тому числі і солей йоду, і інших мікроелементів, які містяться в морській воді, і людина вдихає інтенсивно. Тобто відбувається така природня інгаляційна терапія. Якби. Да, Юрій Іванович, до вас є запитання. Будь ласка, слухаємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, у меня заболевание хотлок. Как с ним бороться и как его лечить? Я уже по больнице хожу, разные диагнозы. А это последний диагноз хотлок. Что это не заболевание? Ну, мы как раз с самого початку сегодня... я говорив, для успіху лікування того чи іншого захворювання, в тому числі хронічно-обструктивного захворювання легень, в першу чергу має значення своєчасна і правильна діагностика цієї патології. Я б вам рекомендував звернутися, якщо ви проживаєте в місті Києві, звернутися до фахівців нашого інституту, в нашу консультативну поліклініку, де буде діагноз підтверджений чи знятий, інший буде виставлений діагноз. А тактика лікування залежить від того, на якій стадії у вас хронічне обструктивне захворювання легень і в якому стані, наприклад, серцево-судинна система, є ускладнення, немає ускладнення. Все. Тобто треба встановити достовірний діагноз. Я маю на увазі достовірний діагноз – це, на першу чергу, наявність чи відсутність цієї патології хронічно-обструктивного захворювання легень, а потім, якщо воно є, то на якій стадії, чи є ускладнення з боку інших систем, і від цього залежить лікування. Лікування в нас проводиться в всій Україні за міжнародними стандартами, це вже більше 15 років це практикується, в тому числі і використовується досягнення останніх років. Я маю на увазі нові препарати, нові підходи і все інше. Тобто треба звертатися до кваліфікованих фахівців. Так. Якщо ви живете в Києві, я вас запрошую в нашу консультативну поліклініку. Якщо ви живете в іншій адміністративній території, це краще звернутися в обласну лікарню до фахівця. Раніше це були головні фахівці обласного управління. На місцях знають, хто це. Юрій Іванович, а наскільки загрозлива проблема захворювання легень, хронічних захворювань легень для жителів України? Які цифри? Гірші, кращі, якщо порівняти з іншими країнами? Яка тенденція? Збільшення чи зменшення? На превеликий жаль, це відбувається, що стосується, наприклад, хронічно-обструктивного захворювання легень, де одним із таких провокуючих факторів є паління тютюну, як активне, так і підкреслює пасивне. На одну секунду, я кажу не на хвилинку. У нас наступний глядач, слухаємо вас. Будь ласка, ви в ефірі. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка. Алло. Слухаємо вас. Алло, слышно? Слышно. Здравствуйте. Ребенок во время простудных заболеваний на третий день, там, после того, как насморк опускается ниже, возникает обструкция. В анализе крови часто бывают эозинофилы. Поэтому эту обструкцию мы лечим у аллерголога. Будь ласка, трубку телефона подалі від телевізора, вас погано чути. Какой специалист все-таки должен лечить это? Аллерголог или пульмонолог? И антибиотиками или все-таки кортикостероидами? Тобто діагноз зрозумілий, а хто повинен лікувати дитину? Я б сказав так, що діагноз не зовсім мені зрозумілий, як фахівцю.
те, що ви говорите, що ставлять. Ну, можливо, там ви у дітей трошечки часто ставлять не обструктивні бронхіти. Бронхообструктивний синдром у дітей дуже часто зустрічається, тому що, зважаючи на малий вік, і це зразу набряк слизової оболонки і все інше. І ви класично описуєте, що починається все з нежиттю носа, а потім на ротоглотку, носоглотку переходить і з'являється обструктивний компонент. Це перше. Друге, те, що ви запитуєте, антибіотики чи кортикостероїди, так не можна ставити питання. Лише тільки після обстеження. Я вам рекомендував, ну, традиційно, я знаю просто якість цього. В нашому інституті є відділення дитячої пульмонології, дитячої алергології, які очолює професор Речкіна Олена Олександрівна. Я б вам рекомендував там обстежитися і потім разом з лікарем прийняти рішення. Вам буде запропоновано декілька варіантів, декілька шляхів вирішення вашої проблеми. Я маю на увазі лікування вашої дитини. Якщо навіть антибіотики в мене під великим сумнівом, відносно кортикостероїдів, якщо навіть потрібно буде, ну це вже і інше питання, то боятись їх не треба, тому що зараз застосовують так званий інгаляційний шлях введення, де відсутній, майже відсутній системний ефект, тобто ускладнення від застосування кортикостероїдів. Але це тільки після вирішує обстеження лікарі. І все. Тим більше між антибіотиками і кортикостероїдами, які ви назвали, є величезний ряд, цілі групи препаратів, ні антибіотики, ні кортикостероїди, які з ефектом, високим ефектом застосовуються при лікуванні такого перебігу захворювання, як у вашої дитини. У нас є наступне запитання до Юрія Івановича. Слухаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от я знаю, ну, мене ще коли дитина маленька була, то от надували шарики, щоб розвивати легкі, і дихательна гімнастика. Вона, в принципі, повинна допомагати, щоб легкі, ну, менше горіть на них. Дякую. Да. Ви абсолютно праві, дихальна гімнастика застосовується, широко застосовується, але в період видужання або в період реабілітації, в період реконвалесценції, тобто хворий мав якийсь гострий запальний процес, а потім це входить в комплекс реабілітаційних заходів. Зараз це все вдосконалено, не тільки шарики, вже є і дозоване навантаження. І лікар вам повинен розказати, якою методикою користуватися, скільки і як. Інтенсивність і по часу, скільки засовувати. Для профілактики, просто якщо здорова людина, можна надувати чи ні? Раніше ми надували тільки на свята, на 1 травня, 7 листопада, і, можливо, менше боліли. Можна перестаратися, Тобто, якщо... Наприклад, згадайте, якщо ви бачили людей, які грають в духовому оркестрі, на духових інструментах. Вони майже щодня дують, да? Дують, ну, не завжди. Наступне запитання до Юрія Івановича. Будь ласка, здраво. Доброго дня, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Слухаємо вас. От скажіть, у мене врач поставить хронічний обструктивний холост, пишуть. У мене починається от це, вроді би, як вірусна інфекція, потім починається бронхіт, а потім переходить у затяжне алергічний бронхіт. Я вначалі лічу як простудний, нічого не допомагає. Потім починаю лічити алергію. Тобто, Юрій Іванович, серйозну проблему ми сьогодні підняли. Ви, шановна глядачка, розповідає класичний перебіг загострення хронічного обструктивного захворювання легень. І ми вже на початку передачі говорили, якщо хронічне, поняття хронічне в медичному плані, значить невиліковне. Стосовно хронічного обструктивного захворювання легень, можна говорити про зупинення прогресування цього захворювання. Вилікувати його 100% неможливо, але можна добитися прологованої депресії. Ой, господі.
ремісії. Пролонгованої ремісії, вибачаюсь. Пролонгованої ремісії, яка може протікати десятки років, роками. Але, виходячи з назви хронічне обструктивне, що воно хронічне, хворий на таке захворювання лікується протягом всього свого життя. Але інтенсивність цього лікування в різні періоди перебігу захворювання різна. Можна говорити про лікування загострення хозлу, можна говорити про підтримуючу терапію, яка продовжується протягом всього життя. Інтенсивність її менша, але повинна лікувати. І те, що ви говорите, що ви спочатку лікуєте як гострий якийсь там процес, так ви вважаєте, що у вас там гострий ринит, чи гострий бронхіт, чи ларингіт, а потім, коли вже приєднуються симптоми, то ви вже лікуєте якусь там алергію, як ви вважаєте. Це абсолютно неправильно. Неправильно. І я вам також рекомендую звернутися до фахівця, отримати кваліфіковану консультацію, і вони вам і розкажуть, і на практиці покажуть, як ви повинні лікуватися взагалі, і яка ваша поведінка, в тому числі там самоконтроль і все інше, в світлий період, не загострення, коли виникають загострення, коли звертатися до лікаря, коли там все. Але це все повинно бути під лікарським медичним контролем. Шановні глядачі, ми сьогодні говорили про пневмонію, хронічні захворювання. І я хочу сказати, що тема дуже актуальна. Юрій Іванович, двома штрихами, що ви хочете побажати нашим глядачам на завершенні нашої передачі? Ну, звісно, в першу чергу побажати всім міцного здоров'я. Крім здоров'я у людини ніяких цінностей в цьому житті немає. Тому що здоров'я – це синонім життя. Нема здоров'я – нема життя. Так що всім міцного здоров'я. І в першу чергу, якщо у вас виникають якісь питання, проблеми, звертайтеся до медичного працівника, до свого лікаря. І разом, я впевнений, ви вирішите всі проблеми, які вас будуть турбувати і турбують. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Запам'ятайте, в нас є достатньо лікувальних закладів, куди ви можете своєчасно звернутися, і саме головний інститут – це державна установа. На цьому завершуємо прийом громадської приймальні. Нагадую, що ми говорили про пневмонії, хронічні обструктивні захворювання легень, раціональне використання антибіотиків, про шкідливу звичку тютюнопаління, про Міжнародний день відмови від паління. Дякую нашому гостю Юрію Івановичу Фещенко, лікарю-пульмонологу, академіку Національної академії медичних наук України, професору, доктору медичних наук, директору державної установи Національний інститут фізіатрії і пульмонології імені Феофіла Гавриловича Яновського, Національної академії медичних наук України. Хочу привітати працівників радіо, телебачення, зв'язку України, в яких сьогодні професійне свято, адже завдяки їм ви можете дивитися громадську приймальню на телеканалі «Київ». 23 листопада цієї порі ми будемо говорити про охорону здоров'я міста Києва. Що чекає нас, пацієнтів, у 2018 році? Реформа медичної галузі міста Києва. На ці та інші питання буде відповідати наш гість. Хто наш гість, дізнаєтесь 23 листопада. Не пропустіть. Не забувайте систематично вимірювати свій артеріальний тиск і проходити пішки не менше 5000 кроків кожного дня. Далі випуск столичних телевізійних новин, а після – депутатська приймальня з Альоною Гарячою. Залишайтесь на телеканалі «Київ», бувайте здорові, бережіть своє здоров'я від хвороб і лікарів. Все буде добре. До наступної зустрічі.